Радий вас вітати на каналі Сторгом. Мова сьогодні піде про ручні фрезери по дереву. І забігаючи наперед, хочу вам сказати, що це відео не про те, як підібрати собі ручний фрезер, або які існують види ручних фрезерів. Таке відео в нас вже є на каналі, і ви з ним можете ознайомитись по посиланню, яке буде десь отут вгорі. А сьогодні мова піде про топ найкращих фрезерів по дереву із середнього цінового сегменту. І це не означатиме те, що крім цих фрезерів не існує більше ніяких інших. Існують фрезери дорожчі, існують фрезери дешевші, існують фрезери краще або гірше, але ці фрезери підібрані по відгукам наших клієнтів. Тобто вони отримали найвищий рейтинг по версії ціна та якість. Отож, кому цікаво, не перемикайтесь, кому не цікаво, можете відразу вліпити цьому відео вподобайчик і подивитися якісь наші інші відео на каналі, адже в нас є багато чого цікавого. Отож, починаємо! Так, що у нас є? Фрезер від Makita M3601. Далі Enke TC-RO1155E, наступний це Bosch POV 1200AE і останній це Kraft CBF1900E. Почнемо з Makita, значить до комплектації входить інструкція по експлуатації, гарантійний талон, це зрозуміло. Два ключі для того, щоб можна було змінювати оснастку. Кожух для пиловідведення. Сам фрезер, фреза прохідна, ну і паралельний упор. Як ви, мабуть, знаєте, Makita, так само як і Bosch, випускає дві лінійки. Одну професійну вона виконана в синьому кольорі, і одну побутову вона виконана на такому помаранчевому кольорі і має назву MT. Так от, MT-серія, вона є абсолютною копією професійних моделей, проте виконана з більш дешевших матеріалів і йде трошки з обрізаним функціоналом. Наприклад, оцей фрезер M3601 є майже повною копією професійного фрезера RP0920. Відмінність даного фрезера від професійного – це те, що цанга в даному фрезері на 6 мм, у серії RP на 6 і на 8 мм. І кабель тут йде на 1,5 метри, у професійному йде на 2 метри. В цілому ж, по потужності, по кількості обертів, ці фрезери ідентичні. Даний фрезер має потужність двигуна 900 Вт. Кількість обертів на шпінделі 27 тисяч. І, в принципі, є один момент, який не подобається і в цьому фрезері, і в фрезері 0920, це те, що кількість обертів не регулюється. Справа в тому, що кількість обертів потрібно регулювати в залежності від діаметра фрези. Якщо ця фреза малого діаметру, наприклад, 6 мм, то, в принципі, 27 тисяч обертів – це якраз та кількість обертів, яка для такої фрези необхідна. Але якщо фреза, наприклад, має діаметр 20 мм, то тоді цю кількість обертів потрібно зменшувати, наприклад, до 18 або до 20 тисяч. А ні в цьому фрезері, ні у фрезері 0920 оберти не регулюються. Я не знаю, чим керувалася Makita, чому вони не зробили кількість обертів змінною, але, мабуть, вони щось знають. Проте я не розумію, чому це так. Якщо ви, можливо, знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Чим мені подобається даний фрезер? Так те, що він компактний і для новачків, в принципі, це, мабуть, один із найкращих варіантів. Далі. Кабель має хоч і невелику довжину, проте він виконаний з якісних матеріалів. Ізоляція самого кабелю дуже гнучка, виконана з гуми, тому при мінусових температурах він не буде твердіти і не буде переламуватись. Ручки виконані з прорезиненого матеріалу, сам пластик дуже надійний та якісний. Що мені ще подобається в даному фрезері, так те, що шпіндель при максимальному зануренні йде в рівень із самою основою. А це означає те, що ви будете фрезу використовувати на повну її довжину. Паралельний упор виготовлений з якісних матеріалів, проте, що мені не сподобалося, те, що тут нема регулювання. Ну, в принципі, і 0920 також паралельний упор не регулюється додатково. Так, що тут мені ще не подобається? На даному фрезері присутній люфт на направляючих. Ну, він присутній, в принципі, на всіх фрезерах. На деяких більше, на деяких менше, але в цьому фрезері люфт такий суттєвий. Звісно, що коли піджати направляючі, зафіксувати їх, то люфт
прибирається, але в принципі це погружний фрезер і в деяких випадках нам потрібно вмикати фрезер, погружатися і потім робити якісь пази. І в цей момент заглиблення може виникнути якийсь перекос або якась неточність при фрезеруванні. Тому в принципі сказати, що він значний, цей люфт, ні, але все ж таки порівнюючи з професійними моделями, так, люфт значно більший. Хід самого фрезера в глибину складає 35 мм. Є фіксовані обмежувачі глибини, 3 штуки, але ви можете виставити, в принципі, будь-яку глибину за допомогою цієї лінійки. На самому фрезері присутній люфт на направляючих. Ще один момент, який не подобається мені в даному фрезері, так це те, що для того, щоб змінити оснастку, тобто замінити цангу, вам потрібно використовувати два ключі, тому що тут немає штопора шпінделя. Тому якби і два ключі в комплекті. Одним ви фіксуєте сам шпіндель, а іншим відкручуєте вже гайку і тільки після цього міняєте цангу. Наступний момент на рахунок цанги. 6 мм. Мені це не подобається. Наприклад, в 0,9-2,0 там іде цанга і на 6, і на 8 мм. Не те, що фрези з фостовиком 6 мм не можна було знайти. Їх можна знайти, але вони зустрічаються дуже рідко. І, наприклад, якщо ви заїдете в якийсь магазин інструментів і захочете придбати там фрези, то, скоріш за все, ви знайдете фрези з фостовиком 8 міліметрів, 10 або 12, 6 міліметрів зустрічається рідше. Ще один момент, який мені не подобається, це незрозуміле заклинювання. От, ви бачите, я зараз відпустив направляючи повністю, фрезер легко ходить, проте в нижньому положенні чомусь він заклинює. Тут повністю відкручено. А він бере і заклинює. Цей момент мені не зрозумілий. По цьому фрезеру, я думаю, що все зрозуміло. Переходимо до наступного. Наступний фрезер від Enhel 1155E. Подивимося, що входить в комплектацію. Інструкція по експлуатації. Кожух для пиловідведення. Ключ для того, щоб змінювати оснастку. Боковий упор, направляючий з точним регулюванням. Потім у нас є ось такий конус, щоб можна було обробляти радіуси. Є цанга на 6 мм, на самому фрезері встановлена цанга на 8 мм. І копірувальна втулка для того, щоб можна було обводити якісь певні контури по шаблону. Щодо фрезера. Двигун потужністю на 1,1 кВт. Кількість обертів шпінделя регулюється від першого положення до сьомого. На першому положенні мінімальна кількість обертів складає 11 тисяч обертів на хвилину, на максимальному сьомому положенні кількість обертів 30 тисяч обертів на хвилину. Працює з цангами 6 та 8 мм, відповідно збільшується асортимент фрез, з якими він може працювати. Фрезер має хід 55 мм, а це дуже величезний діапазон. Проте, на відміну від Makita, якщо навіть опустити фрезер самий низ, його шпіндель не буде в рівень із самою підошвою. Це означає те, що в деяких випадках, можливо, ви не будете використовувати робочу частину фрези на всю її довжину. Ну, це не такий суттєвий мінус. Але все-таки він присутній. На фрезері присутні 8 ступінчастих регулювань фіксованих по глибині. Також є штанга, за допомогою якої ви можете виставити будь-яку глибину. І що дуже круто, що на самій штанзі є точне доналаштування. Тобто за допомогою ось цього гвинтика ви можете налаштувати глибину до 10 мм. Дуже круто. Мережевий кабель довжиною 2,5 метри, але на відміну від Makita, він має пластикову ізоляцію, таку, як в більшості інструмента сучасного. І при мінусових температурах він буде твернути і, можливо, навіть ламатися. Це також негативна сторона даного фрезера. І ще один момент, який мені подобається в даному фрезері, це блокування направляючих. Воно відбувається буквально тут, ну, за ось такий невеличкий рух. Якщо в Makita нам потрібно було робити майже пів оберта для того, щоб затиснути направляючі, то тут буквально от якихось міліметрів 10, і в нас фрезер зафіксований. Тепер щодо люфту. На фрезері Enhel він присутній, так само, як і в Makita. Єдине, що, мабуть, він трошки менший. Хоча мені може, в принципі, це здаватися. Але після блокування цей люфт зникає, в принципі, як і на всіх фрезерах. Щодо якості матеріалів, чисто тактильно, це моя суб'єктивна думка, я вважаю, що в даному фрезері якість пластика все-таки трошки гірша, ніж у попередньому фрезері від Makita. І якщо Makita
ручки, за які ви тримаєтесь, були прогумовані, то тут оці чорні вставки – це не гума, це ну, такий soft-touch, скажімо так, пластик. Теж приємно лежить в руці, але все ж таки ну, відчувається, що матеріали трошки гірші. Щодо бокового упору і самих направляючих, то ви можете бачити, вони тут розбірні, на відміну від Makita, де вони були жорстко приварені. І за допомогою цих гвинтів можна більш точно підналаштовувати паралельність. Це один момент, а другий момент – те, що ви їх можете використовувати як циркуль. Тобто за допомогою ось цього конуса, який йде в комплектації, ви можете робити якісь кола, там, радіуси і так далі. Це йде все до комплектації. Ну, як я вам вже говорив, до комплекту входить копірувальна втулка. Вона фіксується наступним чином фрезер. Ви вставляєте її сюди, закручуєте гвинтами, які йдуть також до комплекту. І за допомогою прохідної фрези і шаблону ви зможете вирізати ту фігуру, яка вам потрібна. Ще один момент, який мені дуже подобається в даному фрезері, це те, що на ньому дуже просто змінювати оснастку або цангу. Ви відпускаєте блок, опускаєте фрезер донизу, перевертаєте його, і завдяки тому, що в нього верхня частина пласка, ви можете її встановлювати на будь-яку поверхню. За допомогою блокування шпінделя ви його блокуєте і легко собі змінюєте або цангу, або оснастку. Все дуже просто. Наступний фрезер від Bosch 1200E. Він виконаний в зеленому кольорі. Ви всі, мабуть, знаєте, що Bosch випускає професійні моделі і побутові моделі. Професійні виконані в синьому пластику, побутові виконані в зеленому пластику. Це фрезер відноситься якраз до побутових моделей. І він є, до речі, популярним фрезером не тільки в нашому інтернет-магазині, а в принципі в будь-якому іншому. Якщо ви будете собі шукати якийсь ручний фрезер, то, мабуть, перше, що вам запропонують, або перше, що вам видасть інтернет, це буде якраз цей фрезер від торгової марки Bosch. Отже, дивимося, що там в комплектації. Кошик для стружковідведення, паралельний упор, також направляючи з точним налаштуванням, інструкція по експлуатації, гарантійний талон, ключ для того, щоб змінювати оснастку. Далі є ось такий упор для того, щоб працювати по шаблону. Цілих 3 цанги в комплекті, 6 та 8 мм і одна цанга на 1/4 дюйма. Тобто цей фрезер може працювати з фрезами навіть із дюймовим хвостовиком. Дуже круто. Далі ми бачимо ось такий конус, подібний як був у фрезера Enkel. За допомогою нього ви можете працювати фрезером як циркулем. Далі є копірувальна втулка і є фреза прохідна на 6 мм. В принципі, все. Хочу звернути вашу увагу на цанги. По-перше, дюймова цанга, вона відмічається от такими насічками на гранях, щоб ви розуміли, що це дюймова цанга. І другий момент, на який би я хотів звернути увагу на рахунок цанг, це те, що вони зафіксовані в самій гайці. Вони не випадають, як у попередніх фрезерах Makita і Enkel. Її можна звідси витягнути, цю цангу, але вона тут, в принципі, зафіксована і не випадає. Такі цанги набагато краще утримують фрези, ніж у попередніх фрезерів. Тому величезний плюс фрезеру Bosch. Потужність двигуна 1200 Вт, мінімальна кількість обертів на шпінделі 11 тисяч, максимальна 28. Також є регулювання від першого положення до 6. Хід фрезера складає 50 мм. Так, це менше, ніж у Enkel, але більше, ніж у фрезері Makita. І що мені в ньому подобається, в цьому фрезері? Те, що він знаходиться в постійно зафіксованому стані. Тобто, якщо в попередніх фрезерах для того, щоб його опустити, нам нічого не потрібно було робити, ми просто натискаємо і фрезер опускається. А для того, щоб його зафіксувати, нам потрібно було крутити ось цей гвинт. То тут ситуація наступна. Фрезер у вас постійно зафіксований, і для того, щоб його опустити, вам потрібно послабити ось цей гвинтик одним пальцем, так легенько послабити, опустити на потрібну глибину, відпустити, і все, фрезер зафіксований. Не погодьтеся, що це набагато краще і крутіше, ніж у звичайних фрезерів, коли ви виставляєте якусь певну глибину, і потім піджимаєте цей гвинт і думаєте, а достатньо ви його затиснули? Фрезер не змінить свою позицію? Чи, можливо, ще потрібно дотиснути? Тут ви просто віджали,
виставили певну глибину, яку вам потрібно, відпустили ви, і ви вже можете бути впевнені в тому, що фрезер у вас зафіксовано. Ця штука мені дуже подобається. В даному фрезері кнопка жилення також оснащена захистом від випадкового вімкнення. Тобто ви не зможете вімкнути фрезер, поки не натиснете цю бокову клавішу. Це дуже круто. Даний фрезер оснащений 8 сходинками регулювання по глибині так званого револьверного типу, 3 з яких ви можете додатково відрегулювати на потрібну вам висоту. Також за допомогою цієї штанги ви можете виставити ту глибину, яка вам необхідна. В даному фрезері, так само як і в Enhell, навіть при максимальному заглибленні шпіндель не доходить до краю поверхні десь міліметрів 5, і в деяких випадках ви не завжди зможете скористатися робочою поверхнею, всією робочою поверхнею фрези. Це не страшно, але є. В Makita, я нагадаю, що шпіндель виходить до самого краю підошви. Довжина кабелю в даному фрезері складає 2 метри. Якість кабелю такий самий, як і в Enhell. Ізоляція не гумова, а така типу пластикова. Тобто при мінусових температурах вона буде тверднути. Що ж до якості всіх матеріалів, в принципі, з яких виконаний даний фрезер, то теж він дуже схожий на якість пластику в Enhell. У Makita все ж таки якість пластику буде краща. Проте в Enhell ми бачили, що там був софт-тач пластик на ручках, а тут дійсно гумові вставки, так само, як і в Makita. Це мені подобається. І ще один момент, який мені подобається в даному фрезері, це ця копірувальна втулка. Нагадаю, що у Enhell для того, щоб її встановити, нам було потрібно б закручувати 2 гвинти. Тут вона вставляється дуже просто. Ви натискаєте на спеціальну клавішу, вставляєте втулку, і все, секунда, і вона вже у вас зафіксована. Не те, щоб це прям критично було в Enhell, закрутити-відкрутити 2 гвинта, але в даному випадку набагато зручніше користатись. Щодо люфта фрезера на направляючих, він також тут присутній, ну без цього нікуди. Проте хочу відмітити, що він тут найменший, ніж у попередніх 2 оглянутих. Останній на сьогодні фрезер від торгової марки Kraft. І, до речі, забігаючи наперед, скажу вам, що у нього найбагатша комплектація. Тож давайте подивимося, що сюди входить. Кожух для стружковідведення, направляючий для бокового упору, сам боковий упор виконаний з литого алюмінія, має ось такі пластикові накладки, є копірувальна втулка. Цанга на 10 мм встановлена в самому фрезері і окремо ще йде цанга на 12 мм. Далі ось така направляюча для роботи з шаблоном. Ключ. Конус для циркуля. Додаткові графітові щітки. І один з головних комплектуючих – це набір фрез по дереву. Жодного фрезера, який ми з вами оглядали до цього, не було в комплекті фрез. Даний фрезер комплектується ось таким набором. Так, набір, можливо, не повний, скажімо так. Можливо, якихось потрібних для вас фрез тут немає. Але все ж таки для початку, щоб спробувати взагалі, як працює фрезер, і для якихось основних задач фрези тут присутні. Даний фрезер найпотужніший із тих, що ми сьогодні з вами оглядали. Потужність двигуна його складає цілих 1,9 кВт. Дуже потужний двигун. До того ж, даний фрезер володіє функцією плавного пуску і електронної підтримки обертів. Тобто та кількість обертів, яку ви виставили, навіть при самому великому навантаженні, буде підтримуватися за допомогою електроніки. Так як цей фрезер оснащений цангою на 12 мм, відповідно він може працювати з фрезами великого діаметру. І відповідно до цього він має величезний діапазон регулювання по швидкості. Від 6 тисяч обертів для великих фрез і до 26 тисяч обертів для фрез меншого діаметру. Робочий хід у фрезера складає 50 мм, але так само, як і в Enhell і в Bosch, шпіндель фрезера навіть в нижньому положенні не доходить до основи десь буквально 3 мм. І це означає, що в деяких випадках ви також не зможете скористатися повною робочою довжиною фрези. Що стосується люфту, він також присутній, як і в всіх попередніх фрезерах. Не можу сказати, що він більший, десь приблизно так самий люфт присутній. Фрезер має 7-ступінчасте фіксоване регулювання по висоті револьверного типу і також точне доналаштування обмежувальної лінійки. Першим колесом ви можете доналаштовувати лінійку в межах міліметра, і за допомогою ось цього колеса ви можете доналаштовувати точність в десятих міліметра. Для того, щоб заблокувати даний фрезер якомусь потрібному вам положенні, ви ось цей важіль повертаєте в ліву сторону і фрезер
заблоковано. Це відбувається так само, як в Макіти або Енхелі, які ми з вами сьогодні оглядали. Проте в тих моделях нам потрібно цей важіль було обертати, робити пів оберта або навіть більше для того, щоб заблокувати або розблокувати фрезер. Тут же цей важіль підпружинений і вам достатньо легенько відвернути цей важіль в праву сторону, і він далі за допомогою пружинки автоматично розблоковує фрезер. Дуже зручно. В фрезері Craft також присутня кнопка запуску з захистом від випадкового вімкнення. Довжина кабелю даного фрезера складає 2 метри. Ізоляція кабелю звичайна, пластикова і при мінусових температурах буде твердіти. Щодо якості матеріалів, з яких виготовлено даний фрезер, то в принципі він десь на рівні Enkel і також Bosch. Чисто тактильно можу сказати, що Makita мені сподобалося найбільше. А так, в принципі, матеріали доволі таки непоганої якості. На цьому наш огляд топових фрезерів середнього цінового сегменту закінчено. Якщо ви хочете побачити їх в роботі, то переходьте по посиланню, яке буде ось тут вгорі. А якщо ви хочете придбати будь-який з цих фрезерів за зниженою ціною, тоді переходьте в опис під цим відео, адже там чекає на вас промокод. Ну а наразі в мене все. До зустрічі на каналі.